Починаючи з 2004 року відбувається підписання тристоронньої угоди між виконавчим комітетом Івано-Франківської міської ради, міської організації роботодавців та міською координаційною радою профспілок. Такий документ вже на 2011-2012 роки щодо збереження і розвитку трудового партнерства у сферах виробництва, культури, освіти підписано і сьогодні. Співпраця і координація зусиль дали свої позитивні результати, переконаний міський голова Віктор Анушкевичус. І додає, угода має багато напрямків роботи, розрахована на збільшення економічного потенціалу міста, створення додаткових робочих місць, оздоровлення працівників і дітей та багато інших сфер соціального життя обласного центру. Угода, я думаю, дасть можливість не тільки поглибити процеси демократизації, але також дасть можливість проводити на більш вищому рівні конструктивний діалог між роботодавцями, між профспілками і між владою. На сьогоднішній день ця угода чітко збалансована, вона врахувала повністю інтереси всіх сторін. Сподіваємося, що ті наміри, які ми задекларували в ній, вони знайдуть своє втілення, і вже через рік ми будемо говорити про те, що ми маємо нормальний твердий соціальний діалог. Це найперше, що ми маємо узгоджені позиції і їх плоди уже по питаннях соціально-економічного розвитку міста, в питанні охорони здоров'я, освіти, культури, в тому, що ми створимо додаткові нові робочі місця спільно, узгодивши свої позиції, про те, що люди будуть більш захищені на виробництві, про те, що рівень заробітної плати не буде падати і не будуть рости борги по заробітній платі, а буде збільшуватися середня заробітна плата, як цього вимагають всі документи нашої держави, про те, що люди відчують, що таке співробітництво, така співпраця тристороння соціально-економічна і узгоджені наші дії дадуть впевненість, що завтра буде краще.